Спочатку ковід, потім війна спонукали освітян та школярів адаптовуватися до реалій, а ще й паралельно впроваджувати інновації, реформи галузі. Вся наша держава останні 3 роки відчуваємо, що ми в інакшому режимі працюємо. 2 роки пандемія і 24 лютого змінили нас всіх, але ми всі вчителі намагаємося, я в першу чергу, зберегти контингент учнів, якомога більше їх згуртувати і разом до перемоги, тому що ми українці і ми то зможемо. Ми йдемо по новій програмі, тепер НУШ. Так, ми вже працюємо у НУШ у школі 5 класи. Так, і наступний рік 6 класи. Там нові модулі всі вводять. Вводяться з предмету фізичної культури. У нас там є більше як 40 модулів нових вводять. Ну, саме головне, що у нас для тих, аби ті модулі впроваджувати по можливості, нам просто треба обладнання, інвентар. Оце сама така проблема, це інвентар, іменно в сільських школах. Ну, але працюємо, стараємося. Попри численний потік переселенців, до слова, деякі з них і досі живуть у освітніх закладах краю, яких приймали з 24 лютого наші освітяни, навчальний рік у закарпатських школах почався 1 вересня і триває здебільшого офлайн. Подбали і про укриття під час тривоги, а зараз вже планують і закінчення навчання. Нововведення, ну і слів Шкарлета, який дав інформацію про те, що будуть внесені зміни в мультипредметний національний тест. Замість 3 предметів буде 4 предмети. Тобто буде ще введена іноземна мова на вибір вже абітурієнта, який буде вступати в заклади, на вибір випускника, який буде вступати. Це може бути англійська, німецька, іспанська мова і далі. Крім того, основних предметів, так, на вибір наших випускників буде ще й додаткові, тобто фізика, хімія, біологія, які вони можуть складати. І вже за результатами їх можуть навіть потім змінювати контент основних предметів при вступі у вишу. Як покращити якість освіти під час воєнного стану, говорили на освітянській колегії у Закарпатській ОВА 9 грудня. До заходу долучилися і голова підкомітету з питань вищої освіти, Комітету освіти, науки та інновацій Верховної Ради України. Юлія Гришина саме перебувала з робочим візитом у краї. Зараз не час новацій, скажімо так, нам зараз той час, коли ми повинні всі разом знаходити вихід, як реагувати на ті виклики, які сьогодні в нас існують. Ситуація змінюється кожного дня. І особливість ситуації в освіті сьогодні в тому, що в кожному регіоні своя особливість. І кожен регіон бореться по-своєму, тому що ми не можемо порівняти, як працює система освіти з Закарпаття, і як працює, скажімо, система освіти Миколаєва. У Верховній Раді ми більше налаштовані на роботу з нашими освітянами на місцях. Ми постійно працюємо з місцевою владою, ми їздимо постійно до наших освітян для того, щоб на місцях розуміти, яка ситуація, які є проблеми, швидко ці проблеми вирішувати. Ось в цьому специфіка. Ми зареєстрували законопроект, де ми будемо продовжувати дію національного мультипредметного тесту замість зовнішнього незалежного оцінювання. І вже в нас тут є більше часу підготуватися, вже буде не 3 предмети, а 2 обов'язкових. І 3-й предмет буде на вибір, можна буде обирати, тобто більш є мобільною вже буде ця система для наших дітей, ніж в попередньому році. Варто додати, у Закарпатті розроблена програма розвитку освіти на 2023-2026 роки, яка погоджена обласною військовою адміністрацією і буде затверджена депутатами на найближчій сесії обласної ради. Будуть виділені кошти для підтримки талановитої молоді краю, адже це цвіт нашої нації і наше майбутнє.